Доброго дня, шановний журі, фіналу Всеукраїнського форуму «Дотик природи». Я Батько Вікторія Олегівна, учениця 11 класу Сколівського ЗЗСО перших-третіх ступенів номер 2 імені Стефанії Вітрук та вихованка гуртка «Юні екологи» «Казелор» Львівський обласний центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді, керівник гуртка Романишина Лариса Мирославівна. Пропоную до вашої уваги роботу «Дослідження проблем висихання смирокових лісів УНПП «Сколівські Бескиди». Мета та завдання проєкту. Мета – виявити причини ураження та висихання смирокових насаджень на території Майданського лісництва Національно-природного парку «Сколівські Бескиди». Завдання – обрати пробні площі у смирокових лісах і провести їх обстеження на предмет. Виявлення порушених деревостанів, стану деревних насаджень, пошкоджень дерев, уражень хворобами, запропонувати шляхи розв'язку проблеми. Актуальність досліджень. Чому ж висихає смерека? Протягом останніх десятиріч на території Сколівських Бескидів та в інших районах Карпат спостерігається масове висихання смирекових лісів. Лише на території Львівської області таких лісів 22 тисячі гектарів. Тільки відвідавши висихаючі смеречники, розумієш, наскільки ж це серйозна проблема. Навкруги сухі дерева, багато з них лежать на землі. Це мертвий ліс. Бути у ньому небезпечно. Сильніший прорив вітру, і дерево може впасти, адже коренева система смереки ослаблена хворобами. Методи досліджень. Для вирішення завдань застосовувались методи систематизації, статистичного оброблення, аналізу, спостереження, моніторинг, польові та практичні методи, картування, синтезу та узагальнення даних. Новизна дослідження. Перше проведено лісопатологічне дослідження та обстеження смирокових лісостанів НПП «Сколівські Бескиди» з метою вивчення видового складу найбільших небезпечних збудників хвороби. Предмет дослідження. Дослідження двох пробних площ смирокових насаджень Майданського лісництва НПП «Сколівські Бескиди» проводили у весняно-осінній період. За таксаційним описом і планом насаджень підбиралися таксаційні виділи із заданими характеристиками порушених хворобами і шкідниками деревостанів. Ослаблене смирокове насадження. На круговій діаграмі зображено розподіл площі смирокових лісостанів за функціональними зонами Національного природного парку. Відсоток від загальної площі смеречників. Найбільший відсоток – 52,1% загальної площі смеречників, зосередженого у господарській зоні. 25,3% – у зоні регульованої рекреації. 22,1% – у заповідній зоні. І найменший показник – 0,5% – у зоні стаціонарної рекреації. Розподіл площі земель, зайнятих смириковими лісостанами, за функціональними зонами Національного природного парку. На території НПП «Сколівські Бескиди» смирикові лісостани займають площу 7488,7 тисяч гектара, що становить 34,1% від вкритих лісовою рослинністю земель. Результати проведених лісопатологічних досліджень. Перше. Проведено обстеження з метою загального ознайомлення з насадженнями смереки шляхом його окомірного огляду. Друге. За результатами цього огляду були підібрані дві найбільш типові ділянки для закладання пробних площ для ретельного вивчення розповсюдження основних хвороб, на яких обстежено 200 дерев. Третє. Облік дерев на пробних площах проводився методом суцільного переміру мірною вилкою на 2-сантиметрових ступенях товщини. Також вимірювали середня висота дерев за допомогою висотоміра. Всі заміри і спостереження занесені до перелікової відомості з розподілом дерев за категоріями та станом ураження, за характерними ознаками ураження, а саме наявність плівок, ризоморф, плодових тіл, характер гнилі на пнях. Четверте. Одержані дані оброблені статистичним методом і занесені в таблицю. Для оцінки виявлених хвороб чи пошкоджень підраховують їх розповсюдженість та інтенсивність. Розповсюдженість хвороби – це кількість хворих рослин чи органів, виражена у відсотках. Розрахунки проводять за формулою P дорівнює N маленьке поділити на N велике. DP – розповсюдженість хвороби у відсотках.
N велике – загальна кількість рослин на пробній площі. N маленьке – кількість хворих рослин на пробній площі. Зведена відомість пробних площ, закладених у насадженнях під час лісопатологічного обстеження. Як бачимо з таблиці, тільки 16% дерев на обидвох пробних площах не пошкоджено. Решта, 84%, мають різну ступінь пошкодження, а саме відсотки від загальної площі. Ослаблені – 13,5%. Крона ажурна – 15%. Пожовтіння крони – 22,5%. Пошкодження більше 2/3 крони – 2%. Свіжий сухостій – 15,5%. Старий сухостій – 15,5%. Видовий склад збудників хвороб, виявлених в смирикових насадженнях НПП Сколівські Баскиди. Примітка. Ступінь поширення збудників хвороб. Перше. Трапляються часто. Друге. Трапляються з невисокою частотою. Третє. Трапляються рідко. Ступінь загрози в умовах національного природного парку. Перше. Можуть утворювати вогнища площею кілька гектарів. Друге. Мають куртинне поширення на великих площах. Третє. На даний час не складають суттєвої небезпеки для насаджень лісництва. Обстеження в лісостанах смереки на території НПП Сколівські Баскиди виявлено 14 збудників хвороб. Серед них збудники хвороб хвої, некрозів, кореневих і стовбурових гнилей. А саме, збудники хвороб хвої. Щуте хвої ялини рост. Ступінь поширення 2 бали. Ступінь загрози 3 бали. Щуте хвої ялини хард. Ступінь поширення 3 бали. Ступінь загрози 3 бали. Бура сніжна плісень. Ступінь поширення 3 бали. Ступінь загрози 3 бали. Збудники некрозних хвороб. Всихання гілок. Ступінь поширення 2 бали. Ступінь загрози 3 бали. Збудники кореневих гнилей. Опенюк. Ступінь поширення 1 бал. Ступінь загрози 1 бал. Коренева губка, ступінь поширення 1 бал, ступінь загрози 1 бал. Трутовик швейниця, ступінь поширення 3 бали, ступінь загрози 2 бали. Збудники стовбурових гнилей. Облямований трутовик, ступінь поширення 1 бал, ступінь загрози 2 бали. Ялинова губка, ступінь поширення 3 бали, ступінь загрози 3 бали. Північний трутовик, ступінь поширення 3 бали, ступінь загрози 2 бали. Гіршеопор ялицевий, ступінь поширення 2 бали, ступінь загрози 3 бали. Гіршеопор бурофіолетовий, ступінь поширення 2 бали, ступінь загрози 3 бали. Стовбовий гриб ялиново-ялицевий, ступінь поширення 2 бали, ступінь загрози 3 бали. Шизофіл звичайний, ступінь поширення 2 бали, ступінь загрози 3 бали. Найбільшу небезпеку смирековим лісостанам становлять збудники кореневих гнилей, коренева губка та опенюк осінній. Ці паразитичні гриби є небезпечними для смиреків в різному віці, завдаючи суттєвої шкоди. Серед збудників кореневих гнилей перший ступінь поширення та перший ступінь загрози в умовах національного природного парку мають опенюк осінній і коренева губка. Серед збудників стовбурових гнилей перший ступінь поширення та другий ступінь загрози має облямований трутовик. Видовий склад збудників хвороб смереки. Плодове тіло кореневої губки на гнилому пні. Плодові тіла опенька темного на стовбурі смереки. Плодові тіла облямованого трутовика. Плодові тіла північного трутовика. Плодові тіла ялинової губки. Хвоя ялина уражена щуте. Висновки. Перше. На території Національного природного парку Сколівські Баскиди смирикові насадження займають значну площу 7488,7 тисяч гектарів, що складає 34,1% від площі, вкритих лісовою рослинністю земель. Друге. На стан смеречників в умовах НПП впливає комплекс абіотичних чинників, різкі коливання температури в зимовий період, відсутні дощі та високі температури повітря в період вегетації. Це все призводить до фізіологічного ослаблення дерев та робить їх вразливими перед розвитком фітопатогенних та комах фітофагів. Третє.
Стан лісостанів смереки на території НПП «Сколівські Бескиди» погіршує розвиток кореневих гнилей. Найбільш небезпечними збудниками, серед яких є опенюк осінній та коренева губка. Ці патогени формують комплексні вогнища. Загалом площа лісостанів смереки, пошкоджених хворобами, становить понад 1,4 тисячі гектарів. Четверте. В лісостанах, пошкоджених кореневими гнилями, формуються хронічні вогнища масового розмноження комах ксилофагів, найбільш небезпечними серед яких є короїд типограф. Рекомендації з ліквідації наслідків масового всихання смерекових насаджень складалися за результатами власних досліджень і на основі аналізу літератури та наявного сучасного досвіду. Для покращення стану смерекових масивів запропонована система заходів з попередження подальшого поширення кореневих і стовбурових гнилей та масового розвитку стовбурових шкідників, яка включає проведення лісопатологічного нагляду за станом насаджень з метою своєчасного виявлення вогнищ уражень, проведення санітарно-оздоровчих заходів. Виходячи з наявної ситуації, найбільш доцільним вбачається здійснення таких лісогосподарських робіт, проведення вибіркових і суцільних санітарних рубок, обмеження розвитку кореневих гнилей, попередження масового розвитку стовбурових шкідників. Дякую за увагу!